Уважаемые одесситы, вчера НАБУ вручило мне подозрение. Такое же абсурдное и беззаконное, як і всі предыдущі. Так одеський мер Геннадій Труханов почав ранок п'ятниці. Перше публічно він прокоментував підозри від НАБУ, відразу дав їм характеристику, назвав їх незаконними та навіть злочинними і знайшов тих, хто, на його думку, сприяв появі питань від Національного антикорупційного бюро. Це конкретні застройщики, які застроїли практично всі санаторії нашого міста, строя свої уродливі хрущовки 21 века з надписями на крышах. Это разнокалиберные киевские и одесские политики. Это осужденный судом коррупционер, директор НАБУ Артем Сытник, который опозорился в предыдущих попытках уничтожить местное самоуправление в Одессе. Это остатки команды афериста Саакашвили. Одразу після публікації звернення Вищий антикорупційний суд почав обирати запобіжний захід одеського меру та його заступнику Олегу Брендаку. Враховуючи важкість злочинів, яких обвинувачують одеського міського голову, прокуратура клопотала про взяття під варту Труханова з альтернативою – внесенням застави на суму в 120 мільйонів гривень. Таких грошей у мера немає. 120 мільйонів. Де ви візьмете гроші, сюди? Це ж здивательство. І ви розумієте, подивіться на маленькі неточності і такі спеціально. От, говорять, веди в оману. Сегодня реально представитель обвинения пытался ввести в оману судью. Попереду довга низка засідань та розгляд справи по суті з дослідженням доказів, експертиз та допитом свідків. І, як зазначають експерти, фінал судів не передбачуваний, адже справа більше політична, аніж просто кримінальна. В будь-якому сучасному українському крупному місті нарушення є маса, які підпадають під повинні були б підпадати під внимання правоохоронителів. Тому я не можу говорити о том, что обвинения предъявлены необоснованные, это политическое преследование и так далее, и так далее. Это с одной стороны. Вот, да. С другой стороны, к сожалению, правосудие, правоохранительные органы у нас сегодня в стране не являются до конца независимыми. Как факт говорить о том, что слуги народа пытаются с помощью правоохранительных органов давить на отдельных мэров, да, я думаю, об этом можно говорить смело. Более того, мы можем не только вспомнить Кличко, которого тоже очень большие проблемы с правоохранителями, хотя по его заверениям они сами, городской совет, городская администрация сама обращается к правоохранителям, дает им все необходимые данные, говорит, что проверьте, там может быть коррупция. Розходяться думки у експертів і щодо прогнозів ситуації. Хтось вважає, що справа проти Труханова потрібна виключно для тиску, а хтось, що у своєму кріслі міському голові не всидіти. Прогнозувати щось складно, тому що ми, к сожалению, не розуміємо до кінця істинних мотивів действующей власти, которая по факту этот процесс инициировала. Тяжело предвидеть. Но даже если Труханову определят меру пресечения в виде содержания в СИЗО и возможности выйти под залог, я думаю, что мы можем увидеть или полную сумму залога, как уже озвучено было, это 120 миллионов гривен, которые он должен внести, чтобы не сидеть в СИЗО. На момент выхода материала до эфира суд еще не обрав запобежный захід ані Геннадію Труханову, ані Олегу Брендаку. Справу останнього так і взагалі відклали до 12 жовтня. Зазначимо, що обох звинувачують у участі у злочинній схемі, організовану бізнесменом Володимиром Галантерніком, через яку громада втратила 6 земельних ділянок із бюджету 16 мільйонів гривень. Богдан Максимець, Микита Бабенко, Андрій Колодій, Медіаінформ.